завжди рясно здобле землю багряно-жовтими барвами. То хотів, міг насолодитися колоритними фото на фоні опалого листя. Та прийшов час прибирання і підготовки до зими. Тож працівники Смілянського комунального підприємства «Комунальник» наразі активно задіяні саме на таких роботах. Двірники щодня з самого ранку виконують свій об'єм роботи, прибираючи вулиці Сміли. А декілька разів на тиждень збираються всі разом і працюють на допоміжних роботах. Їх керівник Людмила Іванівна дуже радіє, що штат двірників збільшили. Наразі вже 28 осіб. В переважній більшості це люди пенсійного віку, але працюють дуже старанно і відповідально. Прибирання в мікрорайоні радіоприладного заводу ведуться вже декілька днів поспіль. Спочатку пройшла бригада, що виробила порось. Все гілля переробили дробаркою і вивезли. На око одразу помітна різниця між тими чагарниками, що були біля приміщень заводу, і нині, коли все прибрано і очищено. Двірники загребли все опале листя. Наразі вже завершують процеси прибирання на протилежному боці. Купи листя одразу заберуть машини комунальника та вивезуть. Працівники розповідають, в планах є створення компостної ями. Також планують, щоб вздовж тротуарів та біля пішохідних переходів поставили більше сміттєвих урн. Тоді можна сподіватися на культуру смілян, що всі пляшки, серветки та папірці будуть викидати цивілізовано. На даний час двірники СКП «Комунальник» вже очистили від листя тротуари більшості вулиць міста. Наступні роботи плануються на вулиці Незалежності.